Вітаю, вітання. Сьогодні середа, 24 квітня. У студії новин Катерина Єгоренкова. І на початку випуску стисло про головні теми. У Харкові водій маршрутки із пасажирами під кайфом спричинив ДТП. Мав підсилену моторику. Чоловікові загрожує адміністративна відповідальність. Майже половина суддів на Харківщині недоброчесні. Можемо побачити на сайті у профайлі інформацію щодо статків судді. Громадська організація представила результати дослідження. Надійний помічник, який завжди поряд. Сьогодні відзначається Міжнародний день собак-поводирів. За 4 доби, починаючи від дня виборів, харківські поліцейські перевірили на наявність вибухівки 40 об'єктів. Було оглянуто майже 228 тисяч квадратних метрів будівель та прилеглих територій. Евакуйовано більше 10 тисяч осіб. Тільки-но стало відомо, що додався ще один об'єкт. Поліція шукає вибухівку в університеті радіоелектроніки. Повідомлення про мінування не припиняються. 4 дні безперервних пошуків вибухівки по школах, ЦНАПах, заводах, торгівельних центрах. Усього поліція перевірила 40 різних об'єктів. Неділя для Харкова ознаменувалася не тільки виборами президента, а й хвилею нібито мінувань. Евакуювали людей з аеропорту, готелів та магазинів. Пізніше у МВС розповіли, повідомлення надходили з окупованих територій. Ми готувалися, звичайно, до подібної активності. Ми розуміли, що ворог буде використовувати будь-яку можливість для того, щоб зашкодити волевиявлення. Наші вибухотехніки зараз працюють і опрацьовують кожну таку ситуацію. У понеділок поліція регіону перевірила на наявність вибухівки 15 об'єктів. Протягом доби повідомляли про замінування південного вокзалу, торгівельних центрів, шкіл, ресторану, а також кількох заводів. Ну, це відкриття ТРК. Как бы заминировали. Все, что мы знаем. Но сказали, где-то через 3-4 часа, но постоянно передвигают время. Мы сами не знаем. Нам сказали выйти. Мы вышли. Хорошо, почем, не знаю. У вівторок надійшло ще 10 повідомлень. Ані в школі, ані в 9 районних адміністраціях вибухівку також не знайшли. Зранку надійшло повідомлення про замінування спеціалізованої школи на вулиці Лермонтовській. Дітей та вчителів евакуювали та провели огляд території. У даному випадку правоохоронці встановили, що телефонували учні цієї школи. Підлітки пояснили, що вирішили таким чином пожартувати. Було оглянуто майже 228 тисяч квадратних метрів площ будівель та прилеглої території. Евакуйовано більше 10 тисяч осіб. В жодному випадку будь-яких небезпечних вибухових предметів фахівці вибухотехнічного управління поліції не виявили. Якщо зловмисників знайдуть, їм загрожуватиме від 2 до 6 років тюрми. Алька Піхтерева, Ольга Куріленко, Артем Листопад та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». За минулу добу на Донбасі загинув один український військовий та ще один зазнав поранень. Бойовики 9 разів порушили режим припинення вогню, 2 із застосуванням забороненого озброєння. Окупанти обстрілювали позиції українських захисників із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. За даними розвідки, 4 окупанти були знищені та ще 4 поранені. Від початку поточної доби ворог обстріляв позиції бійців ООС 1 раз. Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію щодо боротьби із сексуальним насильством під час збройного протистояння. Документ, ініційований Німеччиною, підтримали 13 країн-членів Ради безпеки ООН. Росія та Китай утрималися. Резолюція закликає до зміни законодавства країн-членів ООН із метою посилення кримінальної відповідальності за такі злочини. Крім того, в документі є інформація щодо необхідності ефективнішої підтримки жертв сексуального насильства. В індустріальному районі Харкова співробітники центру пробації та умовно засуджені борються із рекламою наркотиків. Вони зафарбовують інтернет-контакти, якими масово розписують стіни житлових будинків. Раніше аналогічні акції провели у Холодногірському, Шевченківському та Немишлянському районах. Докладніше – Юлія Бойко. Такі написи можна побачити і в центрі Харкова, і в будь-якому спальному районі. За допомогою них молодь може купити наркотики, з'язатися в інтернеті, перерахувати гроші і забрати так звану закладку. Боротися з написами вийшли і правопорушники. Ми зафарбуємо адреси, аби ніхто не купляв наркотики. Чому?
тому що наркотики – це зло. Задля подолання пропаганди наркотиків філія державної установи «Центр пробації», яка працює з умовно засудженими, організувала флешмоб «Стоп наркотик – кольори життя». Наша мета, щоб якомога менше людей бачили ці надписи, щоб коли йде дитина з батьками, вона не запитала у мами, ма, що там написано на будівлі. І ось наша головна мета – скрити ці надписи. Ми кожного разу це анонсуємо серед наших клієнтів пробації, залучаємо їх до цієї акції. Ми нікого не примушуємо, ні в жодному разі не примушуємо, не використовуємо адміністративний примус. За словами соціальної працівниці Анни Берези, в Харкові розписані рекламу наркотиків кожен другий житловий будинок. Боротися з цією проблемою складно, оскільки після зафарбування одного напису незабаром з'являється новий. Адреса старі закриваються, вони переводять, придумуються нові. Якщо теж звертати увагу, на стінах, де вони везде є, вони зовсім різні посилки. Тобто, так, вони, може, якісь відроблені, але вони змінюються. І молодь, знову ж, яка починає употребляти з-за інтересу. Де вони, у них все відкрито в доступі. В акції за зафарбування реклами наркотики взяли участь півсотні осіб. Усього тільки в індустріальному районі було більше 150 написів. Після учасники флешмобу запустили в небо повітряні кулі як символ здорового способу життя. У четверг Центр пробації проведе таку ж акцію на Салтівці. Юлія Бойко та Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив». Понад 2800 громадян Росії не пустили до України з початку року, а протягом 2018-го – близько 10 тисяч. Як повідомив голова Державної прикордонної служби Павло Цигикал, пасажиропотік з Росії зменшився майже втричі. Якщо у 2014-му до України в'їжджали майже 15 мільйонів росіян, то у 2018-му вже близько 5 мільйонів. Того ж року Україна обмежила в'їзд громадян МРФ чоловічої статі віком від 16 до 60 років. У Харкові водій маршрутки спричинив ДТП. На щастя, ніхто із пасажирів та перехожих не постраждав. Але з'ясувалося, що шофер перебував під впливом наркотиків. Чи досі чоловік за кермом автобуса перевозить людей та яке на нього чекає покарання – у наступному сюжеті. ДТП сталося 11 квітня в центрі Харкова. Автобус 78-го маршруту з пасажирами рухався по вулиці Сумській. До кінцевої зупинки водій маршрутки не доїхав приблизно 800 метрів. Не врахувавши небезпечну відстань, він в'їхав у припарковану біля тротуару автівку. Патрульний, який прибув на місце аварії, розповідає, при спілкуванні з водієм одразу запідозрив, що той знаходиться під дією наркотиків. Мав підсилену моторику. Та його очі, за якими також можна встановити ознаки наркотичного сп'яніння, мали розширені зіниці. Тому було прийнято рішення, згідно чинного законодавства, запропонувати йому пройти обстеження на стан алкогольного та наркотичного сп'яніння. За словами інспектора, водій без заперечень погодився пройти огляд у медичному закладі. Лікарі підтвердили, він знаходився в стані наркотичного сп'яніння, а саме під опіатами. Правоохоронці склали на водія два адмінпротоколи – порушення правил дорожнього руху та керування транспортним засобом у стані наркотичного сп'яніння. Водії маршруток стверджують, перед тим, як заступити на маршрут, проходять медогляд. Кожен день з утра. Медицинский осмотр, давление и все остальное. Он может выехать, пройти, а на маршруте пойти и выпить. Это преступление, иначе не назовешь. Водій автобуса Валерій возить пасажирів за тим же маршрутом, що й винуватець ДТП. Чоловік каже, про випадок чув та припускає, що колега міг прийняти наркотики вже після обстеження. Як таке могло бути, на вашу думку? Адже він проходив медогляд, може він після там? Ну хто його знає, може і після, якщо він під дієм наркотиків. Виїхав там, глотнув щось і все. Я, наприклад, якщо пиво вип'ю, я троє суток ще вихідний, віддихаю. Як повідомив директор департаменту у справах інформації та зв'язків з громадськістю міськради Юрій Сидоренко, з підприємства водія звільнили. Подальшу долю порушника вирішить суд. Чоловіку загрожує штраф у розмірі 10 200 гривень з позбавленням права керувати транспортними засобами на один рік. Ольга Куріленко, Олександр Лагутін, медіагрупа «Об'єктив».
На Харківщині буде новий голова обласного управління національної поліції. Як повідомляють джерела в правоохоронних органах, відомство очолить ректор університету внутрішніх справ Валерій Сокуренко. Олега Беха, який керував поліцейськими Харківщини з вересня 2017 року, переводять до Одеської області. Ще раніше генерал третього рангу обіймав аналогічну посаду на Полтавщині. Валерій Сокуренко – також генерал третього рангу. Харківський університет внутрішніх справ очолює із 2015-го. Офіційно правоохоронці цю інформацію наразі не підтверджують. На Харківщині із майже 300 суддів першої інстанції близько половини – недоброчесні. Про це заявили представники громадської організації «Чесно». За їхніми словами, 123 служителі Феміди порушували професійні вимоги. Цю інформацію внесли до електронної бази профайлів суддів України. Що саме порушували судді, знає Артем Листопад. Оцінювали професійну доброчесність суддів першої інстанції Харківщини за 5 критеріями. 13 служителів Феміди були причетні до порушень прав людини, 5 – до корупційних схем та кримінальних проваджень. Ухвалювали сумнівні рішення 20 суддів, демонстрували неетичну поведінку – 21. Найбільше суддів – 98 – мають так звані непрозорі статки. Суддями, які порушили цей критерій, є Алтухова Оксана, суддя Фрунзенського районного суду міста Харкова. Вона зазначила у своїй декларації, що придбала новий автомобіль Toyota Camry 2018 року за 227 тисяч гривень. Хоча, за останніми оцінками, його вартість є набагато більшою – 800 тисяч гривень. Аналізувати дані почали у 2016 році. Також перевіряли суддів, які виносили рішення щодо активістів Євромайдану у Харкові. Ми надсилаємо кожному судді інформацію, повний профайл і надаємо право йому відповісти, спростувати або не спростувати надані матеріали. І, відповідно, «Чесно, фільтруй суд» розглядає будь-які письмові відповіді суддів, і ми потім аналізуємо ці відповіді. Представники громадського руху створили електронну базу, де розміщується детальна інформація щодо суддів України. Ми можемо побачити на сайті у профайлі інформацію щодо статків судді, щодо його декларації за всі роки, щодо того, які родинні зв'язки та конфлікти інтересів є у судді. Це досьє судді, висновки громадської ради доброчесності. Станом на кінець квітня в базі зібрана інформація про майже 2000 суддів з 5000, які працюють у системі. Артем Листопад та Дмитро Герасимов. Медіагрупа «Об'єктив». 24 квітня вшановують пам'ять жертв геноциду вірменського народу. Цьогоріч виповнюється 104-та річниця трагедії. Тоді на території сучасної Туреччини відбулося масове вбивство вірменів через їхню відмову зректися національності та православної віри. Цього дня прийнято вшановувати пам'ять у церкві та нести квіти до пам'ятників геноциду. Спілкувався зі священнослужителями Артем Листопад. Геноцид вірменського народу був організований у 1915 році. Тоді винищили близько 1 мільйона громадян. 24 квітня вважається Днем скорботи. 104 роки тому на території сучасної Туреччини, а тоді Османської імперії, відбулося масове вбивство вірмен. Вони відмовилися зректися національності та православної віри. Произошло страшне. Був вирізаний народ у 1915 році. Это был первый геноцид 20 века. Во всех общинах по всему миру в этот день, если есть церковь, обязательно проводится служба. Убивство вірменів визнали геноцидом Європарламент та більше 20 європейських країн. Не визнає трагедії Туреччина. Нету страны, которая бы не осудила. Ну, практически их очень мало осталось стран. В Украине еще определенного такого нету отношения к этому вопросу, хотя большинство, с кем я контактирую, очень хорошо понимает эту ситуацию. Мільйон громадян, яким вдалося вижити, роз'їхалися по світу. В Україні вірменів налічується 100 тисяч. Ми повинні з покоління в покоління передати, що більше такого не було, запретили миру. Что людей убивать – это зверство, это нечеловеческое отношение к людьми.
У день скорботи прийнято проводити служби у церквах та нести квіти до пам'ятників. Артем Листопад та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив». На Великдень у парку Горького будуть шукати крашанки. Детальніше після блоку новин економіки. Випуск продовжить Ольга Куріленко. Я вас вітаю. Ви дивитеся блок новин економіки. Цьогоріч держава стягнула більше мільярда гривень аліментів на користь дітей. А на Харківщині яровими зерновими вже засіяли майже 100 тисяч гектарів. І детальніше про це. З початку року Державна виконавча служба стягнула з боржників аліментів на суму 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Це на 300 мільйонів більше, ніж за аналогічний період торік. Про це повідомили в Міністерстві юстиції та додали, що лише завдяки застосуванню встановлених законодавством обмежень з неплатників аліментів стягнуто понад 350 мільйонів гривень. Завдяки співпраці з Державною службою з питань праці Мін'юст зміг працевлаштувати 4,5 сотні боржників. З них у Харківській області – 36. В Україні ранніми яровими зерновими та зернобобовими культурами засіяно понад 2 мільйони гектарів, що становить 93% до прогнозу. Про це свідчать дані проєкту «Посівна онлайн». На Харківщині засіяно 930 тисяч гектарів, з них більше половини – озимою пшеницею. Далі йде соняшник – майже 150 тисяч гектарів та яровий ячмінь – понад 140 тисяч. Менше всього засіяли сої – майже на тисячі гектарів та озиме жито – на 2 тисячах гектарів. За перший квартал року м'ясний кошик подешевшав на 0,2%. Про це повідомляє голова Української асоціації постачальників торгівельних мереж Олексій Дорошенко. Наприклад, яловичина подешевшала на 0,4%, а кілограм свинини знизився в ціні більше, ніж на 3%, зі 115 до 112 гривень за кілограм. Вартість курячого філе зросла на 0,2%, а сала – на 0,4%. Подорожчала на 1% і варена ковбаса. Продовжимо блок новин економіки. На часі рубрика «Об'єктивні ціни». В огляді тістечко. Зробивши покупку, ви зможете заощадити майже 7 гривень. І на сам кінець курс валют від Нацбанку. Долар – 26 гривень 69 копійок, євро – 30,01 та швейцарський франк – 26,16. На цьому я завершую. Випуск продовжить Катерина Єгоренкова. Бажаю вам вдалого завершення дня. До побачення. В ефірі «Об'єктив новини» і ми продовжуємо випуск. Якість води у джерелах перевірили у Харкові. Спеціалісти обласного лабораторного центру проводили дослідження протягом січня-березня. У 5 джерелах вода не відповідала нормативам за мікробіологічними показниками. Це каптажі в селищі Олешки Київського району, в парку «Юність», а також 3 ключі у Петренках. Вода в джерелах в селищі Олешки та в парку «Юність» також не відповідала нормативним вимогам за санітарно-хімічними показниками. Зокрема, було виявлено перевищення допустимої концентрації нітратів. У Харкові відзначають Міжнародний день собак-поводирів. Захід покликаний привернути увагу до проблем, з якими стикаються слабозорі і незрячі люди, та нагадати про необхідність гуманного ставлення до тварин. Як унікальні собаки змінюють життя своїх незрячих господарів на краще, дізнавалась Олена Верекомська. Міжнародний день собак-поводирів відзначається щорічно в останню середу квітня. Кінологи впевнені, така тварина не просто вірний друг, але й надійний помічник, адже може запам'ятати десятки маршрутів і безпечно провести ними свого незрячого господаря. Крім цього, вони допомагають у побуті та оберігають людину від можливих травм.
Дворічна рада тільки готується стати собакою-поводирем. Її характеру вистачає, щоб бути отличним допомогом для владельця. Вдома вона обозначає двері, вдома вона подає ті чи інші предмети. То на вулиці, починає з того, що вона обозначає препятствия, закінчує те, що вона висматрює, де ж зебра і пішохідний переход. У Харкові застосовується каністерапія – це метод лікування з використанням собак. У межах проєкту навчають і поводирів. Кінологи розповідають, собаку підбирають під кожну людину індивідуально. Тобто враховують характери власника і тварини. Для мене до останнього практично часу це була собака, яка може допомогти пройти з пункту А в пункт Б. Причому більшість, з ким я спілкуюся, вважає, що вона може просто чуть ли не взяти тебе за руку і відвести. Це не так. Тобто чоловік відповідає за себе, відповідає за собаку. У прес-службі зоопарку зазначають, такі компаньйони дозволяють незрячим людям бути мобільними, незалежними та соціально інтегрованими. Собака-поводырь умеет многое – двигаться впереди хозяина, правильно проходить повороты, различать препятствия, останавливаться перед ними и обходить их, переводить хозяина через дорогу с интенсивным движением и запоминать маршруты. И все это – результат титанической работы, которая строится на доверии и понимании. Международный день собак-поводырей відзначають більше ніж 60 країнах світу. Його мета – привернути увагу до тварини, які допомагають людям з вадами зору вести повноцінне життя. Олена Верокомська, медіагрупа «Об'єктив». Цьогоріч у Харкові висадять близько 2 мільйонів квітів. Рослини прикрашатимуть парки, сквери та меморіали. Як повідомили у комунальному підприємстві «Харків-Зеленбуд», сьогодні клумби оформлюють на проспекті Незалежності. Там посадять до 30 тисяч рослин. Напередодні квітники створювали навколо пам'ятника Тарасу Шевченку. Біля підніжжя вже росте віола, а на секторах навколо пам'ятника – альтернантера і червона петунія. Із приблизно 9 тисяч квітів створять тематичні малюнки. Завершити роботи планують протягом тижня. У парку Горького цими вихідними проходитиме фольклорне свято «Пасхальні візерунки». Для гостей підготували конкурси, виступи народних колективів та тематичні майстер-класи. Діти зможуть намалювати великодній візерунок на яйці заввишки більше метра. У розважальному центрі малечу навчатимуть виготовляти крапанки та народні іграшки. 30 квітня відбудеться урочисте відкриття сезону. Кульмінацією свята стане виступ популярних українських виконавців, серед яких гурт «Казка». Після концерту стартує дискотека, яка триватиме до 23 години. Огромная разукрашка – это огромное метровое яйцо, которое можно будет разукрасить своими собственными ладошками. Представляете, какая прекрасная возможность – изводиться в краске и оставить свой след на этом огромном яйце. Конечно, это понравится нашим самым маленьким гостям. Еще будет расположен на этой локации пасхальный желоб. Тоже наша традиционная уже забава. Можно принести с собой свою крашенку, например, если есть такое желание. Но в целом они будут предоставлены. И какая из них быстрее докатится, собственно говоря, та и победит, получит небольшой приятный приз. У територіальному центрі Московського району проводять спортивні заняття для людей похилого віку. Пенсіонери виконують дихальну гімнастику та силові вправи. До секції ходять чоловіки та жінки віком від 70 років. Як проводили тренування для пенсіонерів, бачила Вікторія Бондаренко. У територіальному центрі Московського району пенсіонерам надають послуги соціальної адаптації. Чоловіки та жінки у віці від 70 років щотижня займаються спортом по 1,5 години. Вони виконують як силові вправи з еспандерами та гантелями, так і дихальну гімнастику. Дишимо. Раз, два, три, чотири. І... 80-річна Віолетта Тафланіді займається спортом з дитинства. Весь час, зазначає жінка, проводить у русі. І не скаржиться на болі в суглобах або спині. У територіальному центрі пенсіонерка займається вже 5 років. Розповідає, з легкістю піднімається сходами та носить важкі сумки.
Чтобы быть подвижной, чтобы быть здоровой, чтобы быть никому не в тягость своим детям, понимаете, чтобы я была активный образ жизни вела. Потому что после, вы знаете, вот после пенсии, а когда уходишь на пенсию, после такой длительной работы, кажется, что ну просто тебе что-то не хватает. Вот тебе на самом деле что-то надо чем-то заниматься, что-то делать полезное. Что-то... Тренування для спортсменів не лише метод оздоровлення, а й можливість поспілкуватися та провести час із друзями. Узимку пенсіонери просять проводити заняття на свіжому повітрі. Елементи гімнастики. Элементы с оттяжелением, шведская стенка перед вами, вот. Элементы гимнастики цигун, это энергетические дыхательные упражнения, которые тоже очень нужно, особенно пожилым людям, уметь дышать правильно. Керівництво терцентру звернулося до благодійного фонду Олександра Грановського, щоб отримати більше спортивного інвентарю для занять. Мы организационные работы в состоянии проводить всякие, и людям это нравится. Но обеспечить всем необходимым у нас возможности, конечно, нет. Поэтому огромное спасибо фонду Александра Михайловича Грановского за поддержку практически во всех направлениях нашей деятельности. В рамках программы «От всей души» мы рады второй раз сотрудничать с терцентром Московского района, который обратился к нам с просьбой оснастить их спортивным инвентарем. В кратчайшие сроки мы обработали этот запрос і поставили це обладнання. У територіальному центрі кажуть, що сподіваються на подальшу співпрацю з фондом Олександра Грановського. Вікторія Бондаренко та Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив». Це всі новини на сьогодні. На сайті «Об'єктива» завжди є свіжа інформація. Стежте за оновленнями. Я прощаюсь до завтра. Гарного вечора і до зустрічі. Шістнадцятирічному Богдану Рябко потрібна допомога. Хлопець потребує дорогого лікування. У січні цього року під час гри в футбол підліток зламав ребро. Через травму утворилася гематома, яку видалили. А після операції підлітку поставили страшний діагноз – мезенхімальна хондросаркома кістки, тобто пухлина. Батьки звернулися до закордонної клініки, де хлопцю погодилися допомогти. На лікування потрібно 50 тисяч доларів. У родини такої суми немає, тому батьки Богдана звертаються до всіх небайдужих з проханням про допомогу.